продовжує демонструвати надможливості і новий герой Всесвіту DC – Синій Жук у одноіменній стрічці. Донедавна випускник університету Хайме Райас жив собі у невеликому містечку з батьками та молодшою сестрою. Одного разу він отримує невеликого жука-скарабея, який раптово проникає в його організм, створює потужний екзоскелет та наділяє хлопця позаземними силами. Тож Хайме не залишається нічого іншого, як боротися із злочинністю в рідному місті. Фантастичний бойовик став 14-м фільмом в розширеному кіновсесвіті DC. А головний герой – уже третій носій суперсили жука. Фільм чудово підійде для сімейного перегляду, якщо вашим дітям виповнилось 12. Квитки на сайті Woodmall Cinema.